На зв'язку зі мною зараз Микола Давидюк, це політолог. Пане Миколо, вітання і слава Україні. Доброго дня, героям слава. Я би хотів почати насправді з Туреччини. Знаємо, що сьогодні в них вибори. Не ясно, хто переможе, тому що, ну, теоретично говорять про те, що Ердоган може втратити свою владу за 20 років правління, але тим не менш офіційні результати будуть аж о 9-й за Києвом. Чого очікувати, в принципі, від цих виборів? Тому що знаємо, що, наприклад, від опозиції, від суперників, від опонентів, правильніше сказати, Ердогана неодноразово лунали такі дуже неоднозначні тези, зокрема про те, що Крим і тимчасово окуповані території України можна вважати вже російськими. Ну, дивіться, від Кемаля Кирич-Довгу, я думаю, що ми точно зараз не можемо дізнатися все, що він думає, все, куди він йде. Надто широка коаліція, 6 партій, 6 віце-президентів, серед яких ті люди, які себе бачили президентами вже давно. Ну, для прикладу, там мер Стамбула, так, який там в тюрму сідав, відстоював свій результат і явно йшов президента, але зараз соціологія так зіграла, що всі об'єдналися навколо Кемаля, власне, до речі, лідера партії, заснованої Кемалем Ататюрком. Ну, тобто є певний такий історичний, я б навіть сказав, містицизм. От, і зараз він робить дуже багато заяв, він не робить жорстко проукраїнських, тому що він не хоче розгубити той електорат, який по-різному дивиться на Росію. Але якщо подивитися те, як ставляться до нього західні дипломати, те, як ставляться до нього лідери західних, в тому числі європейських країн, це говорить про те. І частина заяв в його програмі, там 65% підтримує Європейський Союз. От, і нормальну поведінку в НАТО. От, говорить про те, що він буде займати прозахідну позицію, а прозахідна позиція – це і є Україна. Тому що, давайте чесно, Україна цією війною міцно стала фундаментною частиною Заходу, і якраз таки тут ми точно можемо бути впевнені, що проти нас ця історія не піде. А навіть якщо хтось і буде пробувати, то якраз все рівно Захід і буде тим балансом для того, щоб ставити десь його на місце. Але в даному випадку, скажімо так, з достатньо позитивною, стриманою надією чекаю сьогоднішніх 9 вечора. Єдине теж не виключаю, що навіть якщо Ердоган програє, Ердоган спробує дати бій на вулиці. От, останній мітинг на минулому тижні, коли, до речі, мера Стамбула закидали камінням, ну, от, на його мітингу, а Ердоган паралельно зібрав 1 мільйон людей, говорить про те, що він натякнув своїм конкурентам, що передача влади не буде легкою, що передача влади може коштувати для них якраз таки великих мільйонних протестних мітингів. От, і це теж меседж, який пішов достатньо сильно. Ми пам'ятаємо, схожі речі робив путінський друг, а путінські друзі люблять, скажімо так, їм дешевше зруйнувати свою країну, ніж віддати владу. Для прикладу, так робив сирійський лідер Башар Асад, який теж перед програшем в виборах зібрав 1 мільйон людей на вулиці, а потім показував ці фотографії, що, мовляв, дивіться, я ж народний лідер, як я міг програти, тут цілий 1 мільйон людей був. Ну, але, типу, питання, скільки людей живе в країні, ну, для прикладу, да, 70 мільйонів Туреччин на 1 мільйон, ну, так. Начебто й багато, але сказати, що в тебе більшість населення за тебе, ти теж не можеш. Бо навколо Кемаля об'єдналися всі, навіть курди, в яких взагалі там питання Туреччини, питання ворога. Тобто люди, які шукають пошуку незалежності, об'єдналися заради того, щоб скинути Ердогана. Ну, тому подивимось, ми точно там нічого не робимо, це, типу, не зона нашого впливу і не зона там нашої виборчої кампанії. Ну, от ми за цим спостерігаємо, дивимося, хтось більш вигідний, хтось менш вигідний. Ну, от уже запускали фейки, що якщо Ердоган програє, то не буде байрактарів. Будуть двигуни для байрактарів, роблять в Україні, розумієте, серце байрактарів тут. От, і це ще не Роксолана договорилася, це домовлялись наші політики, тому не треба тут боятися і переживати, все буде. Ну, от, і я думаю, що якраз перемога опозиції, те, що ми з вами говорили раніше, приведе Швецію не тільки до перемоги в Євробаченні, але й приведе до вступу в НАТО. І це якраз таки буде вже таке останнє тренування НАТО перед вступом в Україну. Тому, скажімо так, геополітично для нас непогано складається перемога опозиції. Ну і вірю в те, що ті сили, які допомогли Ердогану програти, перемістяться ближче до Угорщини, в місто Будапешт. От, і наступним їм таким показовим проєктом будуть якраз таки політичні проблеми Ердогана через те, що розхитувати Захід і думати, що тобі за це не буде, і брати в Путіна мільярди доларів. Це теж справа, яка знаходить своє
покарання, хоч, можливо, навіть трошки пізніше, от, або після того, як в Туреччині відбуваються вибори. Є ще один цікавий момент, який стосується міжнародної преси. Це The Washington Post стаття, де вони написали про те, що згідно із таємними документами американської розвідки, Зеленський пропонував окупувати російські села для отримання важелів впливу на Москву, а також підірвати нафтопровід «Дружба», з якого Угорщина черпає всі свої ресурси. По-перше, у Зеленського це все спростували, по-друге, це виглядає як якийсь вкид, який теоретично може використати Орбан. Питання наступне, для чого The Washington Post це робить? Ні, ну я не думаю, що Washington Post це робить, допомагаючи якусь політичну мету чи геополітичну мету. Ну, то більш за все, це документи, які їм потрапили, і от вони якраз їх проаналізували, закинули. Я знаю, в тому числі і від видання, і в тому числі від деяких співробітників офісу, що про дружбу, правда, знову ж таки, яка вона дружба. Про села, я от вчора ввечері теж це прочитав, я вперше почув, я от до кінця й не вірю. Ну, типу, я розумію, що там нашого військово-політичного керівництва зрозуміло, що зухвалості в рази більше, ніж, наприклад, в Росії. І що ми, коли вже плануємо, то що в них все-таки головна емоція – це тупість, да, і головна ознака їх керівництва – це тупість. В нас все-таки зухвалість, драйв, бажання помститись за свою країну – це нормально, тому що вся країна так хоче. Але ну, ми ж ніколи не захвачували б мирні села. Ну, слухайте, ну, що нам їх захвачує? По-перше, це треба 100 мільйонів тонн горілки, типу, щоб вони там бухали, бо ви ж розумієте, що якщо захватить росіян і прийде без горілки, вони ж помруть з голоду. Ну, от, а друге, типу, як би ми виглядали в очах західних партнерів, ну, типу, захватили села? Ну, типу, ні. Ми б тоді програли, ну, от, наприклад, британці нам дали Storm Shadow. Ну, а що тоді, як би вони давали людям, які захвачують мирних людей? Там же ж були б і діти, і жінки. І, ну, тобто ми нічим би не відрізнялися від росіян. Тому я думаю, що ця інформація може бути не зовсім правдивою. Ну, от, хоча, ну, знову ж, я не можу аналізувати, я цих документів персонально не бачив, що це за зливи. І, ну, знову ж таки, пропонувалось, обговорювалось, ну, не знаю. Ну, от, але за дружбу правда. Я, до речі, до цього теж нормально ставлюся. А чому ні? Ну, знову ж таки, його ж не треба взривати, типу, ми ж можемо його перекривати, ми можемо це, ну, тобто, створити проблему Орбану можна. Ну, от питання в тому, що він же ж теж це розуміє. Дивіться, Орбан – це такий карманний диктатор. Він, типу, проти, бере в Путіна гроші, а потім, коли ти його притискаєш до стінки, він починає одразу ставати знову на сторону Заходу. Він портить час і нерви. Все, типу, більше він не цей. Але, як кажуть в Одесі, Орбан не ділай мамі нерви. Типу, Україна тобі це не пробачить. І тому з дружбою може будь-що в найгірший момент. Для нас важливо, щоб угорці проголосували зараз за Швецію. А потім Швеція і Фінляндія нам подякує, коли ми будемо в наступному році. Саміт в Вашингтоні буде. От вони будуть нашими найкрутішими адвокатами, лобістами і партнерами. Наше завдання – переконати батьків-засновників НАТО в потрібності України. Тому що на камеру всі такі – добре, друзі, да-да-да, двері відкриті. Ось там треба жорстко, щоб хтось сів і їм все розказав, розклав цей пасьянс, цю шахматну доску. Щоб без України НАТО не життєздатне. От, і знову ж таки, коли нам говорять про стандарти, ну от я можу піти подивитися в Туреччині, які стандарти НАТО. Російські ракети закупляли в час Ердогана, С-400 купляли в час Ердогана. Файтер-джети там так само в росіян підкупляли. Угорщина, сильна армія, дуже. Виробляють аж цілий пістолет. Завод, який робить пістолети. Ну, для НАТО це дійсно без угорських пістолетів, ну, НАТО ж посипеться. Ну, або ця велетенська угорська армія там на 30 тисяч людей. Ну, тобто, це ж теж демонстрація того, що, ну, а ви нас не хочете брати? У нас Укроборонпром тільки, це 150 заводів. Зараз половина заводів працює з європейськими партнерами на території НАТО. І ви нам кажете, що угорці зі своїми пістолетами, типу, сильніші, ніж ми? Чи вони більше привнесли своїми голосуваннями за Путіна? Да? Ну, тому треба переконати. Я думаю, що зараз ми допоможемо Фінляндії, Швеції, а потім якраз таки вони допоможуть нам. Тому з Угорщиною, з цим трубопроводом, точно знаю, що обговорювалось, точно знаю, що заміряли. Але, типу, вирішили, що зараз не, можливо, не час. Але дивіться, ще теж важлива історія. Це демонстрація Орбану, що в нас цей інструмент є, і що ми знаємо, як ним користуватися, і що ми про це думаємо. Що ми думаємо, що можемо це зробити. Ну, от Орбан, до речі, в інституті непогано вчився, він вчився в Оксфорді. Ну, от за гроші
чи Сороса. От, тому він повинен знати англійську і віримо в те, що він прочитає Washington Post. Хоча він і бореться з пресою всередині, ми віримо в те, що в його телефоні російському, прошитому Яндексом, все ж таки є додаток цієї газети, і він зможе її в оригіналі прочитати і зрозуміти, що українці задають сьогодні тон життя і в Європі, і в Росії. От, і якраз таки з цим треба рахуватися. От, а Путін – це колишня ця історія. А може це от, якщо дружба – це така демонстрація Орбану про те, що він теж зараз в небезпеці, то окуповані російські села – це сигнал європейським партнерам, що типу, ні, ми не будемо стріляти по території Росії, бо це тепер уже наше. Тому можете, в принципі, давати далекобійні ракети. Ні, я до речі, ну, я розумію, що є певні гарячі голови, які можуть робити такі пропозиції. Інколи цією гарячою головою може бути і президент, але типу для того є в нього ставка, для того є в нього генерали, для того в нього його спецслужби, є в нього там і ГУР, і СБУ, і всі. Тобто, зрозуміло, що ну дивіться, тут же ж теж треба розуміти. Зрозуміло, що і в ньому кипить ця емоція помсти, так само, як і всіх нас. Тому да, можуть бути пропозиції, але теж, якщо це підслухано чи перекручено, ну типу, це ж не готове рішення. Якби він це зробив, ну да, типу, а так, ну я просто не впевнений, що наші точно на це погодились, бо ну це було б ті методи, якими вони користуються. І чим би ми тоді відрізнялися? Була б велика армія радянська проти маленької радянської армії, розумієте? Все-таки зараз велика радянська армія воює проти маленької натівської армії. Української. От. І тому ось ця різниця, вона і везе сюди зброю, вона везе сюди боєприпаси, політичну підтримку. Нас почистями приймають по всьому світу, нам дають гроші. Нам от вчора Мелоні сказала, ми вас візьмемо в Євросоюз, і я вам сама допоможу зі всіма реформами, що вам тільки треба буде. Коли таке було? В Італії. Я нагадаю, в Італії, де старий політикан Сільвіо Берлусконі грав ті 4 дудки, тільки щоб нам не допомогти нічого не робити. Тут Мелоні зустрічає просто як рідних. Ось це сила. Ну, тому, а захватити три села, що була б зустріч з Папою Римським, чи була б домовленість там з Мелоні, чи сьогодні там з канцлером Шольцем. Шольц 3 мільярди виділив. Виділив би Шольц 3 мільярди, якби ми три села захватили. Та ми б варварами стали, розумієте? Гали і ці... Гали і маври виглядали б більш культурними людьми, ніж ми, якби захватили ці три села. Тому ні, точно ні, і такого робити не можна. Це не наші методи, ну, ми жінок і дітей не захвачуємо. Стосовно підтримки, до речі, від європейських країн, на тлі розмов про те, що Європа виснажується і так далі, Німеччина виділяє 2,7 мільярда євро на допомогу, це безумовно дуже круто, але чи зможе, от, до речі, їхній оцей реально... потужний, сміливий крок, стати таким собі прикладом для інших європейських країн, які теж мали би виявляти таку саму сміливість і таку саму підтримку? Ну, дивіться, я думаю, що це історія про те, що Німеччина якраз таки зустрічає Україну, і ось це такий, що називається, welcome drink. Ну, от ви їдете до нас, от вам 3 мільярди, ми вас раді бачити. Ми кажемо, німці, дякуємо, ми вас теж дуже раді бачити. Дайте ще нам танків, дайте зброї, дайте нам політичної підтримки, поможіть вступити в НАТО. Ми ж теж в гості з пустими руками не ходимо, тому у нас список прохань і меню таке достатньо серйозне. Ну, от, і тому тільки одним welcome drink-ом нас тут теж не обмежишся. От, тому що зрозуміло, що на основне ми будемо просити вступ в НАТО. Ну, от, і в Європейський Союз. Дають менше, але все рівно дають. Шольц дуже сказав гарну фразу, що це меседж Росії, ми не втомимося. Ну, от, і втомлюватись не збираємось. І мені здається, це меседж справжнього лідера. Це меседж справжнього лідера, і він якраз таки в дусі часу, в дусі цієї війни. І знову ж, побачимо, які заяви буде робити Зеленський, про що говорили не публічно, да, тому що публічні заяви нам, скажімо так, ми плюсуємо. Але треба дивитися, що говорили не публічно, про що, власне, домовились. Там протягом тижня в заявах, в тональності заяв Зеленського, ми зрозуміємо. Ну, от, але, типу, перед від'їздом до Італії, до Німеччини, Зеленський і частина офіційних посадових осіб зробила ну, такі спільні меседжі там, в різній формі, але однакові, що контрнаступ може бути не один, це може бути кілька хвиль, і не піджимайте нас в часі, тому що ціль не час для нас, а ціль звільнення всіх територій. І ось це, я думаю, зараз це меседж, який Зеленський на закритих зустрічах буде пояснювати. Тому що десь в якийсь момент, я думаю, так, сфранцузили трохи цей контрнаступ, типу, що ось у вас буде один можливий шанс, якщо ні, то Макрон вас повезе в Китай, і там вам, значить, наріжуть завдання. Ні-ні-ні.
Типу, якщо Макрону в Китаї сподобалось, ну от вони там цей лівий блок будують, да, від Парижа до Пекіна. Ну от, але типу Україна не підписується в цій ідеологічній історії. Ми підписуємося в вступ в НАТО, ми підписуємося в ЄС. Ось це наша задача. А якщо нам там придумають бути Китаєм за кордоном Європейського Союзу, то Макрон сам може попрацювати на цих заводах. Ну от Україна зараз якраз все-таки атлантичну ціль взяла, і типу ми до неї рухаємося, і точно збиватися з цього не будемо. І тому не треба підганяти нас далі. Так, ми хочемо, щоб цей контрнаступ був якомога швидшим, і якомога бистрішим, і якомога якіснішим. Ну, але, типу, теж генерали ж теж нам не все розповідають, десь щось прораховують, десь, можливо, теж їм якийсь тиждень треба. Бо тут теж почалося, от я, в мене було кілька розмов з деякими дипломатами, вони кажуть, чому ви ще не стартували? Ну, типу, слухайте, а хто ви такі, нам вказано, де коли стартувати? Ну, є голова Залужного, він там вирішує. От він знає, коли стартувати, а коли не стартувати. І точно не ви будете йому вказувати. Ви всю зброю дали? Ні, не всю. Ну, так, а чому ви ще щось розповідаєте? Тому тут не це. Ну, от так само, чи там, а ви точно підете в атаку? Ну, а що таке? Бо якщо ви не підете, вони на нас підуть. Ну, сидіть і тримтіть, типу, або давайте нам ще, щоб ми пішли. Ну, а тому насправді теж, там ось цих совєтчиків зараз з'явилося, які там сидять на плечах і підказують. Ну, Україні треба дивитися, ну, теж один з меседжів нашого військово-політичного керівництва, там і міністр, і Данілов говорив, і Зеленський, що, типу, теж ми ж заміряємо і кількість втрат. Ми ж не хочемо розкидати своїм життям. І так, як Залужний сказав в своєму останньому інтерв'ю, що в Росії найдешевше, що є, це людське життя. І зовсім навпаки в Україні. Найдорожче, що в нас є, це людське життя. В цьому і різниця між цими двома країнами і цими двома світами. Я б навіть сказав, планетами. Ну, от. Тому ми теж заміряємо людське життя. Якщо ми розуміємо, що тиждень пізніше піти в атаку збереже нам 10 тисяч людських життів, то так ми підемо на тиждень пізніше. Ну, от, і, але типу, я бачу, що контрнаступ іде. Тобто все-таки те, що горить в Росії, те, що літачки їхні щось починають втрачати контрольованість, те, що в Луганську склад з боєприпасами і військова база чомусь почали горіти, те, що в Криму ці військові і нафтобази від надводних дронів почали загоратися. Це все говорить про те, що контрнаступ – це комплекс заходів, який вже почав реалізовуватися, який вже почав. Не в тій стадії, в якій ми любимо, бо українці ж теж люблять контрнаступ, коли типу звільнили село, звільнили місто, звільнили область, звільнили ще одну область. Ну, це наша найкраща частина, тобто тут ми і донатів найбільше даємо, і серце дійсно розкривається. Ну, але, типу, знову ж таки, це тяжка історія, контрнаступ, це дуже багато втрат, на превеликий жаль. Це дуже багато важких емоцій, які нам доведеться пережити, але вже видно з цієї військово-політичної частини, що ми вже йдемо. Ми йдемо, я от по Бахмуту знаю, що вчора там село начебто звільнили, поки що там так погоджували, не погоджували, але от солдати кажуть, що да, наше, і там за той тиждень там два куска по 3 кілометри забрали, типу там ці шогінці біжали поперед вагнерівцями і кричали за Росію, за Родину, побігли назад в Москву. Ну, типова російська армія, і я думаю, що вони будуть бігти не тільки з-під Бахмута, а будуть бігти з Криму, будуть бігти якраз з інших частин. Ну, і знову ж таки, в цьому контексті британські ракети. Британці дійсно круті друзі. Ну, от, вони нам допомогли з цим, і треба показати, що ми ж не стріляли по території Росії, ми якраз таки робимо своє домашнє завдання, давимо окупанта на нашій території, знищуємо його тут і демонструємо те, що культура ведення війни українцями найвища в світі. Ніхто культурніше, ніж ми, не вів війну взагалі ні в цьому, ні в минулому столітті. Жодна країна не вийде нам і не скаже, що хтось вів чистіше війну, ніж ми. Вибачте, але жодне військове правило, жоден військовий закон нашими хлопцями не порушується. Чого взагалі не скажеш про покидьки в російській формі, чого ніхто ніколи не скажеш про покидьків, які власне, з'їли мозги путінська пропаганда, ось ті тільки те й роблять, що вбивають за славу Україні, гвалтують і знищують. Про наших такого ніхто не скаже, і жодного такого доказу ніхто ні разу не знаходив. І це насправді прекрасні новини. Пане Миколе, дякую за участь в цій розмові. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Нагадаю, що на зв'язку зі мною був Микола Давидюк, це політолог.